Друзі, 25 серпня, це наш другий вихід за сьогодні. Ми в той же компанії, я, Таня і Ростюня, приїхали в Аркадію. І плануємо пройтися узбережжям від Аркадії. До куди сил хватить. Отакий у нас сьогодні маршрут. Пропонуємо вам піти разом з нами. Будемо мірятися тою силою, да. І куди нас заведе і довезе. Все, ходімо. Не дивлячись на обід, зараз обід, до речі, людей багато. Начебто такий час, що люди або вже пішли з пляжу, або на пляжі. А тут ми бачимо, що багато хто ще йде. Ну такі як ми. Ну ми сонечко зустрічали, тому ми раніше ніяк не могли. Сонечко зустріли, прийшли додому, поки відео зробили, поїли. Подрімали, Ростюня дрімала з Тетяною. Я ні, я відео монтувала. Нас тільки що запросили в Redline, але поки ми відмовились. Подумаємо, так сказати. Подумаємо. Знову, якщо що, на доху там є вільні місця під сонцем. Так що, електромобіль їздить той шлях, який ми сьогодні хочемо пройти. Ну, ми хочемо трохи скоротити його, а взагалі-то він їде Аркадія-Ланжерон, 7 кілометрів, 150 гривень. Вздовж моря. Рибки ти хотіла подивитися. Оці ні? Ні. Ці ні. Ми бачили в вітрині дельфінарія Немо, дуже красиві рибки. Тані сподобались. Дельфінчики, да. І акули. Да, акули і дельфіни. А ми з Ростюня дуже любимо заходити сюди в Хінкалі. А, да, ми ж їли минулого разу після аквапарку, да, заходили і їли. Да, і все, нам сподобалось тоді, мені сподобалось з вами, я привела Растю. І їй теж сподобалось. Да, тут ми спускаємось до моря. Це пляж, з якого ми розпочинаємо наш шлях сьогоднішній. Наші сьогоднішні походеньки. Це перший наш пляж. Піво 75, морозиво 50. Прямо посеред дороги. Оце реклама. Оце реклама. Шезлонг 300, 350, 400. Це пляж Редлайна і комплекс Редлайн, який нас тільки що запрошували. Да, добрий день! Друзі, ми вийшли до води і що тут коїться? Подивіться, трохи нагнала водичку. Ой, водичку, травичку. Людей дуже багато, немає де залишити речі, от просто немає. Бачите, ми вирішили йти далі, можливо, там буде і вода чистіше, і місця більше. Ми то знаємо, що там буде, де нам зупинитися, тому трошки пройдемо. Да, бачите як? То була тут така кристальна вода, а сьогодні ось така, з травичкою, і трави так багатенько. А далі он чище, так там в море неможливо зайти. Он хтось машить, чи нам, чи не нам, але ми знімаємо все. Де наша Таня? Таня, ти тут так легко загубитися. Ви бачите, що коїться? Боже, друзі, людей, мені здається, що це найбільше, що я бачила в цьому сезоні. Ну, подивіться, що коїться. Ай-яй-яй. Всі намагаються оці останні дні літа провести на морі, да? Ні, це круто. Я дуже люблю, коли багато людей, коли оця движуха, енергія життя, радісні діти, тому це все круто. Я думаю, вже до Таня, стільки людей, що можна загубитися. Це точно.
Добре, що я тебе знайшла. Таня, ти зрозуміла, що той перший пляж, то пляж Red Line. Такий він під відкритим небом і як комплекс. Не дуже, так. Да. То треба одразу було здогадатися, що то Red Line. Так, то Red Line. А це Портофіно. Тут мені дуже подобається. Подобається, так. Да. Да. Тут теж, да. Дуже часто вода така чиста, що вона кристальна, кристальна чиста, да. Рідко коли тут буває трава, да. І красиво, що каменіці. Ну а ти була на пляжі Малого Фонтана? Там теж камені, зараз ми туди йдемо, і там теж красиві краєвидиці. Класно, коли ти з води дивишся наверх, на набережну, набережна там красиво. А, ну все, зараз ідемо. Все, пляж Портофіно, ми йдемо далі. Растюня, тихенько. Боже, скільки людей. От де сісти? А ніде. Друзі, ми йдемо далі. Так ми не знайшли то місце, да, пристаніще. Йдемо далі, тому що не покупані. Да. Хочеться, пам'ятаєш, коли ми їздили в пансіонати в дитинстві ще і ходили в столову їсти, і там казали, а ми погано останнє їли, і з нами батьки сиділи до останнього, щоб ми хоч щось поїли, а ще літо, жарко, то взагалі. І постійно ходить тьотя і каже, друга зміна, тобто, дорогі гості, вже перша зміна на вихід. Отак от і мені зараз хотілося сказати на пляжі, що, дорогі гості, друга зміна, може ви якось вже підете додому. Нема місць, ви бачите, що коїться? Нема. Тіні нема, палатку я не взяла, треба було палатку брати. Ну, бачиш, я думала, що ми якось... Будемо в движенні, окунулися, пішли далі. А у нас є сьогодні і креветки, і рачки. Ми понабирали морепродуктів з привоза, не наловили. То, що ловимо, то окремо їмо, а з привоза ще додатково. І хочемо десь присісти, покупатися, по-перше, поїсти креветки, тому що вони можуть... Зараз дуже жарко, я не знаю, скільки. Градусів 30 є, так? Да? Можуть зіпсуватися, ще може бути якась... Таня, тобі ж собі... Да, я тільки ж хотіла сказати, що тобі в дорогу сьогодні. Не дай Боже. Так що треба їсти, терміново шукати це місце, сідати. П'ємо, танцюємо і йдемо далі, да? До речі, у цей пляж, от я зараз я заглянула туди, ну так, іздалі, і побачила, що тут є один-два чоловіка. Ну так, наскільки я побачила, може по всьому пляжу більше. Я бачила TikTok, що там є двері такі, ворота, але там є охорона, і все на замку, люди підходять. Такі звичайні люди, як я і ви, да? Підходять, стукають, відкриває охорону і каже, ні. Пароль. Да, пароль каже. А ти кажеш, три гуся. Пляж шикарний, але це для ізбраних. Ти поняла? Як казав 95-й квартал, я ізбраний. Помниш, за Януковича вони, у них мініатюра якась була. Янукович каже, я ізбраний. Вони кажуть, ти посланий. Ну, цей пляж теж. Або для ізбраних, або для посланих, але... В даному випадку послані ми. От. Люди все, ми там не можемо, да, знайти хоч якесь, дайте нам клаптик землі, ходили по тих пляжах, нема. А тут водичка чиста, море красиве, все. Он. О, дивись, родичі там. Да, підніми її, зараз. Підніми її. Растюня, то довго, зараз. Та що ж подніми. Може нас пустять, ще скажуть, а, якщо родичі, то... Скажуть, родичі, заходьте. Растя, ти бачиш, вон собака? Може, це для ізбраних, ми і є ті ізбрані, Растя. Ми не послані, ми саме ізбрані, Растя. Все, гарного відпочинку.
не запрошують. Так, іздалі. Оце мені подобається. Така дружба і любов, і родичі такі. Все на відстані. Зрозуміли, помахали. Ради бачити, але... Будете проходити повз, проходьте, так. Ну, якщо ми зараз спустимось на цей пляж, тому, на який я хочу, то ми можемо до них якось і допливемо. І ми зробимо такий сюрприз, з моря вийдемо. Оце буде, да, поворот. Все, веду Таню і Растю на такий таємничий пляж. Ну, як таємничий? Широко відомий в вузьких колах, зрозуміли ми? Ми з Растею його знаємо, тому ми тут. Я думала, що тут тіні більше, але її нема взагалі, тільки можна отут сісти наверху. Може, ми тут і сядемо. Бери м'ячик! Боже, друзі, тут водичка. Подивіться, яка вона прозора, яка вона блискуча, яка вона маняща. Ну, на цьому пляжі є камені. Треба обережно. Растюнчик! Ти-тири-тири-ти. Подивіться на цю воду, друзі. Вона зовсім інша. Ви звернули увагу? От тільки що ми проходили в Аркаді і на цьому пляжі. Яка вона? Растюнчик! Растя! В образі. Растя! А Таня пішла там, он є така діляночка без каменів. Таня пішла туди. Ну, все вірно, бо тут, да, я теж не люблю, коли так камені, що можна травмуватися. Друзі, ми отак знайшли клаптик тіні, сіли. Дивіться, у нас креветочки, одні, другі. Зараз вам покажу ближче. Растя лежить на столі, можна сказати. Да-да-да. Тіні, да. Растя і рачки, і креветки. А скільки у нас тут видів їх? Два, да, виходить? Оці нам сказали чорноморські. З такими довгими лапками. От, до речі, да, ми коли... Я перший раз їх побачила, коли була в селі Приморське, біля Вілкова вам знімала. Ми там сіли вечеряти з дівчатами і теж побачили такі креветки. Я кажу, я такі ніколи не їла. Купила собі теж таких креветок, перший раз я їх спробувала. Зараз прийшла на привоз, там всі такі продають. Це їх купила. 1200 кілограм. Пів кіло. І, а це по 400 гривень. Це що ті великі, що ми варили, да? Вони були сирі. По 400 гривень ці великі. І ще я покупала по 280. Такі вони теж величенькі, ну як ВТБ, ото Сільпо. Ми їх вже з'їли, да, вчора. Ну, отака поляна у нас. Друзі, малий фонтан. Таня з Растею десь пішли дивитися на пляж зверху. І ми зараз спустимось теж і на пляж. Я хочу Тані показати, тому що тут дуже красива і набережна, і вид зверху, і вид знизу. Тому ми зараз подивимось зі всіх ракурсів.
А Ростюня така хитра, я кажу, почекай, у мене телефон розрядився, треба дістати павербанк. Кажу, зараз ми підемо. Ні, вона сані побігла. Опа, хто тут? Ростюнечка, Ростюня. Танюша, ну як тобі? Так, да, симпатично. Красиво. Таня, отут наверху ботанічний сад. Зрозуміла? Територія ботанічного саду. Так, да, постійно щось гупає, а що ми не знаємо. Ну, цілий день сьогодні гупає і гупає. Ну так, якось віддалено, не так, да, що прям да, десь далеко, поруч, далеко десь. Може, вони ж писали дрони там. Може, в Криму десь уже? А, може. Вкриття є теж. Я не знала, його не так давно поставили. Угу. Мобільне оце. Друзі, ми вже на пляжі Малого Фонтана, навіть більше скажу, ми вже з нього виходимо. У мене розрядився телефон, розрядився павербанк. У Тані ще є трохи заряду, тому знімаємо на Танін телефон. Уявляєте ці розміри, ці масштаби зйомок. Подивіться, яка тут чиста, прозора, блискуча, маняща вода. Вона неймовірна. Супер, да? Все, ми йдемо далі. Таня, подивись, як красиво повикладали з камінчики. Я спочатку подумала, що це якісь інопланетяни тут були. Така тарілка. Навіть на цьому пляжі багато людей. А оце далі, він трошки такий загороджений. Що? Ні, ми не продаємо. Ні, у вас не вистачить грошей стільки. Вона... Ні, вона безцінна. Отам далі такий трошки загороджений пляж. Це отут скелядром, і це їхній пляж. Тут таке наметове містечко, скелядром, такий трошки загороджений. Так, да, ми зараз підіймаємось наверх. Ну, щоб ти розуміла, що в них є теж пляж. Зараз ми вийдемо і будемо проходити повз цього скелядрому. А ось і скалядром. І намети, наметове містечко. Бачите? Ого, скільки наметів. Ого, друзі. Ти бачила, скільки наметів? Да, багато. Не було стільки тут. Коли наш батько купив собі новий телефон, я йому встановила сигнал, щоб він хорошо його чув, пісню «А я з України, це напроти Європи». При тому всю, там не нарізка, а всю. І якось воно так сталося, що ця музика, вона спрацьовувала на смс, на всі повідомлення в телеграмі, на все. І просто ця пісня, вона, а я ж налаштувала і пішла собі. Ну це він мене запросив в гості, каже, новий телефон, налаштуй. Я налаштувала і пішла. І все, і він почав оце, а я з України, це напроти Європи. І просто... Ця пісня грає по колу. Вони мені дзвонять, кажуть, Боже, зроби щось, нема зупинки, ми вже вилучили звук в телефоні. На мінімум поставили, вона просто постійно грає і грає. Да, я поставила якось так, що воно налаштувалося на всі смс, на всі
На всі новосні канали. G400, так. Тому що там була проще модель, скоріше всього, хоча там була G400. Оце ми обходимо зараз пляж з калідрому, цього наметове містечко. У них такий начебто свій. А далі йде Таня, отут на цих пагорбах, праворуч, нудістки. Да. Якщо ти хочеш, ми можемо зверху подивитися. Да, всі люди приходять, так зверху дивляться. Тут прямо йдеш, а тут стоїть така шарена. І знімати можуть усе. О, да. Ми з Растею були там минулого року. Ну, таке собі. О, бачиш, стоять. Да, стоять на цьому пагорбі і дивляться вниз. Друзі, ми вже повернули біля лагуни. Опа, що це за движуха? Ну це да. Вода, пиво. Ти хочеш спуститися вниз? Да, є. Так, да, давай попередньо. Оце пляж Лагуна. Красиво і тут, да? Там теж пірс, і там такий, ну, без пісочка, як то, такий, бетонний. Там теж люди засмагають, пірс. Тут теж водичка чиста, подивіться, клас, прозора, ой. Красота, красота, друзі. І тут знімали Холостяка. Я бачила в телеграм-каналах уривочки. Ну, як завжди, знімати було заборонено, але наші люди тайком все ж таки засняли деякі сцени. Холостяк сидів тут десь на березі з дівчиною, у них там романтик якийсь то був. І люди відпочивали. Це от зараз було, там, я не знаю, 2-3 тижні тому. Так що Таня, Холостяка, сцену знімали на цьому пляжі, в телеграм-каналах. От этот новый Холостяк військовий, Терен, да? І в одеських телеграм-каналах просочилось відео, да, на пляжі. Це саме на цьому пляжі, да. Ну, знімати було заборонено, але наші люди тишком-нишком засняли і витягли в телеграм. Така ситуація. Вид зверху. Красиво, да? Угу. З цього боку на всіх пляжах водичка така чиста, блискуча, клас. Трошки в Аркадію то було травички. Ну там не трошки, там її було нормально так. А потім, чим далі йдемо, чище і чище. Таня? Дивись, я тобі показую. Оце інклюзивний пляж. Далі. Оце він вже. Далі з білими, отак трошки йде. Це калітон. А далі йде дельфінчик. А потім після оцієї такої страшної будівлі йде собачка. А потім вже йде ланжерон. Ні, ланжерон, а отрада ланжерон. Там
Друзі, ми вже йдемо на зупиночку. Нас підвіз електромобіль, який возить людей з обмеженими можливостями від автостоянки до інклюзивного пляжу. Ми проходимо повз, я Тані розказую, ці електромобілі, кажу, возять безкоштовно людей з автостоянки. І тут якраз він їде. А ми кажемо, ви нас трошки не підвезете? Він каже, сідайте. І ми поїхали. Ну він не на саме верх їде, а автостоянка там між ярусами. Довіз нас до автостоянки, далі ми пішки підіймаємось сходинками. І оце санаторій Біла Акація. Так що, а далі Французький бульвар, зупинка 5-го трамваю. Тут сходи круті, дуже круті. Море там. Все, закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока. Друзі, пам'ятаєте, я вам колись розказувала про цей санаторій Біла Акація, що тут багато корпусів таких, є великий корпус, зараз я вам його покажу. Він як багатоповерхівка, там дуже багато номерів. Що дзвоніть, можливо, тут можна зупинитися. Це саме центр. Ну, підйом, спуск такий крутий. Але все інше територіально, ну, Французький бульвар. Це найкращий, найдорожчий район міста. Друзі, ось про цей корпус я казала. Ви бачите, який він великий? Це корпус Білої Акації. Я не знаю, чи тут можна зняти номери, не можна, але дзвоніть. Дзвоніть.